Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І зараз про головне. У Дніпрі укладають тактильну плитку, яка може бути небезпечною для незрячих через її різкий поворот. Про це Суспільному повідомив голова обласного товариства сліпих Василь Горбенко. Ремонт проводять на розі Запорізького шосе та вулиці Панікахи. Там встановили ліхтарі і лавки та зробили нову доріжку з тактильною плиткою для незрячих людей. О. А тут я не, может, неправильно сделано, но я поворот не услышал, что мне надо поворачивать. Коли Василю було 6 років, він знайшов снаряд, який залишився після війни. Розбирав його, після чого стався вибух. Хлопчик отримав травму і втратив зір. Останні 9 років Василь очолює обласне товариство сліпих. Чоловік каже, що тактильна плитка тільки почала з'являтися по місту, і це добре. Однак він ще не зустрічав, щоб її уклали правильно. У сквері на розі вулиць Панікахи та Запорізького шосе ремонт ще триває. Але плитку вже поклали, і також з порушеннями, каже Василь Горбенко. Вона зроблена добре. Вона зроблена добре, її добре відчуваєш ногами та тростиною також. Таке зауваження. Коли повертає плитка на одному місці, хоча вона повинна йти прямо. Чому її вивели до бордюру, не зрозуміло. Це потрібно запитати у проєктанта. Але цей поворот погано відчувається. Коли людина виходить на таку доріжку, вона почуває себе більш впевнено, тому що розуміє, що йде у правильному напрямку. Це зручно. Якщо людина йде перший раз і не очікує, що там такий поворот, можна його прогавити, перечепитися і впасти. Звісно, це небезпечно. За словами працівниці обласного товариства сліпих Лесі Лимар, є декілька головних правил встановлення тактильної плитки. Вона повинна відповідати напрямку дороги. На рівній ділянці не мають бути повороти. Рельєф плитки несе у собі інформацію для людини, яка не бачить. На повороті – діагональні риски. Якщо дорога закінчилась, рельєф – напівсфери. Тактильна плитка – це така річ, яка для незрячої людини несе інформацію, яку вона не може візуально побачити очима. І людина, користуючись тростиною, йде по тактильній плитці, вона потрапляє на інший рельєф, вона розуміє, що поворот, і вона повертає. Але дана дорога, то вона рівна, і тут повертати нікуди не треба. То, просто люди, які це вкладають, вони не розуміють, для чого це потрібно. Раніше тактильної плитки не було в нас, вона не використовувалась. А для того, щоб користуватися тактильною плиткою, розуміти, яку вона дає інформацію, цьому треба спеціально вчитися. Ремонт сквери проводить компанія «Прем'єрбуд». Компанія у червні виграла тендер від Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради на проведення цих робіт. На реконструкцію скверу виділили 65 мільйонів 374 тисячі з місцевого бюджету. За адресою, де зареєстрована компанія, яка виграла тендер, знаходиться інша фірма. Телефон, який вказаний на сайті, недійсний. У сквері є плакат, що парк реконструюють за ініціативи Геннадія Гуфмана. Працівниця прес-служби міської ради Анастасія Поповська повідомила, що Геннадій Гуфман виступив як меценат і розробив проєкт скверу. Ми зателефонували Геннадію Гуфману, коментувати на камеру він відмовився. Телефоном повідомив, що у проєкті припустилися помилки, через що тактильну плитку поклали неправильно і 13 грудня все виправлять. Сьогодні плитку переклали, поворот залишився, але перенесли далі від бордюру. Суспільне звернулося з письмовим запитом до департаменту, аби дізнатися, хто відповідальний за виконання робіт. Ольга Запорожська, Віктор Якушин, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро. Обласна рада прийняла обласний бюджет на 2020 рік. Він складатиме майже 10,5 мільярдів гривень. Це менше, ніж регіон мав торік на 8 мільярдів гривень. За словами голови облдержадміністрації Олександра Бондаренка, на реконструкцію та ремонт шкіл, дитсадків, лікарень, доріг, спортоб'єктів передбачили більше 2 мільярдів гривень. Трохи більше мільярда направлять на будівництво аеропорту. У 2020-му на ремонт доріг Дніпропетровської Петровщині виділять 1,3 мільярда гривень. З них понад мільярд – державна субвенція. Порівняно з 2019 роком – це більше у півтора рази. На реконструкцію та будівництво водогонів заклали понад 115 мільйонів гривень. Цим коштом, зокрема, втілять проекти з водозабезпечення Черкаського, Гвардійського та Губинихи. Також вперше отримають субвенцію на розвиток екстреної меддопомоги – майже 130 мільйонів гривень.
І до інших тем. Сьогодні у Дніпрі попрощалися із Володимиром Геннадійовичем Комановим, головним конструктором ракетно-космічного напрямку конструкторського бюро «Південне» за програмою «Морський старт». Володимир Геннадійович народився у 1938 році в місті Волноваха Донецької області. Закінчив Дніпропетровський державний університет та після навчався почав працювати інженером в КБ «Південне», брав участь у розробці та тестуванні ракетних комплексів «Циклон-2», «Циклон-3», «Зеніт-2», «Енергія Буран», а також став частиною команди, яка адаптувала «Зеніт» до умов проєкту «Морський старт». Володимир Геннадійович працював на КБ «Південне» близько 60 років. Пішов з життя Володимир Команов на 82-му році життя. Прощання із героєм України та академіком Міжнародної академії астронавтики пройшло сьогодні у будинку культури. Останній з магікан, на жаль. Значення та роль його у ракетно-космічній техніці Союзу та України неможливо оцінити. Тому для нас всіх це втрата особиста. Втрата для КБ і для держави. Він був активним все життя. Він був почесним громадянином міста. Невгамовний був. До всього було діло. Невгамовний, до всього було діло. Його дуже любили діти, студенти. Він був порядна людина, дуже умна. Стратег і людина, до якої тянулися. У лікарні імені Мечникова провели концерт для ветеранів АТО, ООС та медиків, які лікують їх. Для них співав та танцював дитячий колектив «Намисто». Діти приїхали з Рівненщини і, за словами керівниці Тетяни Васечко, вирішили подарувати бійцям та лікарям святковий настрій. А де дівча сказилося, впало з печі, забилося, а той палець доробиться, не спати, не жінки, а той Ми приїхали в Дніпро на фестиваль, танцювальний фестиваль, і нас запросили, щоб ми трошки поколядували, вже дали такого зимового настрою. Ну, ми не могли минути, тому що ми знаємо, що тут знаходяться бійці і медперсонал, який надає допомогу нашим бійцям. Ми з покликом душі і серця приїхали, щоб також подарувати трошки хвилини радості, саме для них уважити і сказати, що ми пам'ятаємо. Качинко, Соня, по Яворові, дай Боже здоров'я кожному господареві! Ми дійсно побачили, що до нас сьогодні співало наше майбутнє. Майбутнє України, заради якого варто жити і за яке варто боротися. Я дуже пишаюсь концертом, дуже пишаюсь, звісно, співробітникам лікарні. Дякую їм за все, що вони таке влаштували. Я в захваті. Галина Гусак, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а поки що це всі новини. Дізнавайтеся більше з наступних випусків та заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре.